В Україні з'явилась нова професія – патронатні вихователі. Це люди, які беруть під опіку дітей з неблагополучних сімей. Поки соціальні працівники готують документи та шукають прийомну родину, про дитину піклується патронатна. Надають їй дах над головою та виховують. Це своєрідна альтернатива інтернатам. Олена Бринза познайомилася з такою вихователькою. Далі історія жінка, яка своїм особистим прикладом робить цей світ кращим і дає дітям шанс на нове життя. Ця кімната розрахована була тільки на трьох дітей, тому що ми раніше не брали більше трьох дітей, тому що мало місця, але в зв'язку з війною нам стали поселяти дітей з різних сімей. То зараз це чотири дівчинки – це одна сім'я, і два хлопчика – це інша. Катерина з Кропивницького – патронатна вихователька. У її будинку вже більше як півроку живуть шестеро дітей – від 5 до 12 років. А ще мама, чоловік та власні діти – двоє синів. Є ще старший, але він нині живе окремо. І все в мене в житті було гаразд. Гарна сім'я, мама, багато друзів. Але ти розумієш, що життя не тільки в тому, щоб вийти там заміж, народити дітей чи будувати кар'єру, а в тому, щоб залишити якийсь або слід, або зробити якусь користь для цього світу. Ти розумієш, що ти змінив чиєсь життя на краще. Оце є то, що не замінять ніякі гроші. Патронатною вихователькою Катерина стала 5 років тому. За цей час прихистила і дала шанс на краще життя більше як 20 дітям, яких опікунська служба вилучила з неблагополучних родин. Розкажіть, що вас вчить вихователь? Чому ви тут навчили? Ні брехати, ні воровати. Слухатися. Для себе убирати. Ми чистимо зуби своєю щіткою. В кожного своя щітка. Не одна на всіх, так? Да? А в кожного своя. Що ми навчилися мити? З утра ми проснулися, помили руки, розчесалися, бо раніше ніхто не розчесувався навіть. Що ми ще навчились? Ходити до школи. Да. Що треба вчитися? Бо, наприклад, ось Гордій в 6 класі, а він був у школі 3 рази. Бути патронатним вихователем – це відповідально і дуже непросто, розповідає Катерина. Адже діти приходять до неї з дуже складним життєвим досвідом. Це діти наче з іншої планети. Якого року діти не потрапили в патронат, це 3 роки, 5, 10 або 12, вони всі однаково не вміють за собою слідкувати. Вони дуже замкнуті, вони не бачили багато продуктів. Є діти, які їли тільки там за свій вік, за 5-6 років, вони їли тільки там хліб і мівіну. І коли ти їм даєш якісь продукти, вони не розуміють, а що таке фрукти, а що таке борщ, а що таке котлети. І... Прихисток, харчування, догляд і лікування – усе це обов'язки патронатного вихователя та його помічника. Катерині у цьому допомагає її мама. За свою роботу патронатні вихователі отримують зарплатню вдвічі більшу за мінімальну. Оплати у помічника немає, оплата є тільки вихователю. І хоча помічник задіяний так само. Якщо, наприклад, я купила дитині мобільний телефон, тому що онлайн треба вчитися, що мобільний телефон коштує, да, стільки, скільки отримуємо на одну дитину у місяць. Тому ми і свою зарплату задійствуємо. У нас, більша половина моєї зарплатні уходить тільки на те, щоб оплатити комунальні услуги. Та для Катерини головне в цій роботі не гроші, а те, як змінюються діти та їхні долі. Святий Микола принесе на мирне небо і перемогу. Хай на нашій землі ніхто не буде плакати. Однак історія Катерини більше виняток. Нині у Кропивницькому діють лише 4 патронатні родини, а потреба в них у рази більша. Потреба в цих сім'ях дуже велика, тому що, на жаль, є сім'ї, де батьки неналежним чином виконують батьківські обов'язки. І, до речі, от в період воєнного стану ситуація погіршилась. Хто вживав алкогольні напої, вони почали їх вживати частіше, менше приділяти уваги вихованню дітей, утриманню, діти голодні.
Цьогоріч з родин в Кропивницькому забрали 26 дітей. Одна з них зі статусом ВПО. У мерії сподіваються, що приклад Катерини надихне інших долучитись до патронатного виховання. Проводжаючи нашу знімальну групу, Катерина на подвір'ї знайомить нас зі ще одним своїм вихованцем – пораненим Лелекою. І так наша сім'я поповнилася, і так у нас величезна сім'я. Купа дітей, собака, кішка. Тепер ще в нас і Лелека є. Так що я думаю, що ця Лелека не дарма потрапила у нашу сім'ю. І ми його так і назвали Віктор в честь нашої перемоги. Віримо у перемогу України. Кожен, хто бажає стати патронатним вихователем, може звернутися в профільне міське управління. З вірою перемоги з Кропивницького Олена Брінза, Роман Круніч. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.